Допризивна підготовка покликана навчати молодь до призивного віку військовій справі. Головною задачею шкільного предмету «Захист вітчизни» є підготовка молоді до подальшого проходження військової служби в Збройних силах країни, готовність захищати свою батьківщину, вміння надати першу медичну допомогу, створити безпечні умови в екстремальних ситуаціях та успішно вийти з них. Тож, з метою практичного закріплення шкільного предмету за домовленістю голови Балтської міської ради та командира військової частини А-1559, старшокласники міста та сіл громади мали можливість пройти дводенні практичні заняття на території військової частини. В цьому році вирішено провести навчально-польові збори на базі частини А-1559. Завдяки спільним зусиллям районного військового комісаріату, також командування частини, роботи відділу освіти та за ініціативою голови Балтської міської ради вирішено з випускниками 11 класів провести практичне відпрацювання дій, яких вони вивчили, проходячи предмет «Захист вітчизни». В предметі захисту вітчизни є такий розділ, який називається навчально-польові збори. Щорічно вони проводили їх на базі загальноосвітніх навчальних закладів. В цьому році вони мають змогу ознайомитися з навчальною базою, з технічною базою, а також з санітарно-технічною базою частини, побачити, яким чином живуть військові, як вони навчаються, як вони працюють. Тобто діти мають змогу практично відпрацювати дії, які вони отримали, вивчаючи предмет «Захист вітчизни» протягом 2 років. З усіма випускниками, з школами і Піщани, і Пожайкова, і Чернечі, і Ухажан. Тобто предмет «Захист вітчизни» програма не розділяється. Вона проводиться для всіх випускників загальноосвітніх навчальних закладів. І вчителі цих шкіл, і учні цих шкіл зараз, сьогодні, знаходяться тут і будуть відпрацьовувати свої навички, будуть отримати нові знання. І ми сподіваємося, що на наступний рік цей захід буде більш розширено, буде впроваджено нові форми, методи викладання предмету захисту вітчизни. Шановні вчителі, діти, сьогодні ми раді бачити вас на території військової частини А-1559 та привітати вас з початком навчальних зборів з учнями і випускниками загальноосвітніх навчальних закладів, присвячених закінченню вивчення програми допризивної підготовки молоді. Даний захід, без сумніву, підвищить популяризацію військової служби в Збройних силах України та якість військового патріотичного виховання молоді. Нашій молоді вкрай необхідно виховувати такі людські якості, як патріотизм, любов до батьківщини, гордість за її народ. Важливість військово-патріотичного виховання важко переоцінити, адже розвинута держава характеризується готовністю її громадян до самовідданої праці, а якщо необхідно, до захисту і незалежності та територіальної цілісності. Тому так необхідно формувати почуття патріотизму у підростаючого покоління, набуття знань, умінь та навичок, необхідних для захисту батьківщини. Бажаю учасникам навчально-польових зборів витримки, впевненості в своїх силах та можливостях, сумлінності в засвоєнні азів військової підготовки. Слово має мер міста Мазур Сергій Сергійович. Добрий день, шановні діти. В першу чергу хочу, мабуть, поділитися з вами своїми враженнями. Коли деякий час тому я був у вашому віці, у нас був такий предмет, який називався ТДПЮ. І коли ми також 2 роки писали конспекти, нам показували дерев'яний автомат, але це все трохи не те, коли ти не розумієш систему захисту країни із середини. Тому сьогодні було прийнято рішення, воно було прийнято раніше, сьогодні воно реалізується, для того, аби учні нашої громади, 10-11 клас, окрім тих 2 років або року, де ви сьогодні вивчали цей предмет, ви сьогодні могли практично побачити систему Збройних сил України зсередини. Тому що коли ми були юнаками, попасти на територію військової частини в силу різних причин було неможливо. Сьогодні ми маємо гарне розуміння, підтримку і допомогу як з боку міста, так і з боку 2 військових частин,
які розміщені на території нашого міста, і системно і ефективно з ними співпрацюємо. І наша військова частина, одна із небагатьох, яка сьогодні займається матеріально-технічним забезпеченням Збройних сил України, і всі військовослужбовці вже другий рік дійсно віддано, чесно і самовідважно захищають нашу Україну на теренах Донецької і Луганської області. Ми також з вами були свідками того, що ми допомагали нашим військовослужбовцям, допомагали нашій армії у боротьбі із Росією, із регулярними військами Російської Федерації. І техніка, яка ви побачите, нещодавно прийшла з фронту, і люди, які стоять поруч з вами, військовослужбовці, всі сьогодні з гордістю і честю є нашими земляками, які захищали нашу країну там. Я думаю, для вас сьогодні буде цікавий день, а задоволений тим, що в нас сьогодні з'явилася така можливість. Це сьогодні вперше за всю систему освіти, і воно буде продовжуватися з роками і розширятися, для того, щоб ви розуміли, бачили і що вам було цікаво. Я думаю, що хлопцям, що дівчатам, однозначно буде цікаво подивитися і гордитися тим, що поруч з вами є люди, які гідно виконують свій військовий обов'язок. Тому що однозначно прийде невеликий час, і багато хто з вас буде приймати присягу на вірність народу України і захищати нашу країну. Адже кожен чоловік, справжній чоловік, він повинен розуміти, що таке зброя, він повинен захищати свою сім'ю, свою родину і свою землю. Я бажаю вам якісно, ефективно та цікаво провести сьогоднішній день на території наших військових частин. Дякую. Перше реалізовуємо один із таких нових і свіжих напрямків, який називається практично, скажімо так, закріплення матеріалу учбового в рамках предмету захист вітчизни серед учнів наших 10-11 класів, наших загальноосвітніх шкіл, міста і громади. І акцентували увагу саме на те, що дійсно є останніми роками реальна співпраця міста, командування військової частини, особового складу наших військових частин, які розміщені тут на території нашого міста. І було прийнято рішення, щоб діти сьогодні, шкільна наша молодь, практично побачила, що таке Збройні Сили України із середини, що сьогодні тут у нас дуже багато чоловіків, молодих хлопців, які захищають нашу країну на теренах Донецької, Луганської області, щоб вони стали частиною того практичного процесу виховання, який сьогодні проходить у системі освіти нашої громади. Я задоволений тим, що нам вдається реалізовувати нові, цікаві і ефективні такі учбові проекти, спільні проекти відділу освіти, шкіл, міської ради із відповідними, скажімо так, територіальними підрозділами, які є на території нашого міста. Сьогодні в військовій частині А1559 проходить початок зборів з учнями 11 класів по предмету захист вітчизни. Ці збори на території військової частини будуть проходити 2 дні. Перший день діти ознайомляться з життям, побутом, харчуванням, розташуванням, як живуть військовослужбовці, чим харчуються, подивляться, яка техніка є на озброєнні в цій частині. Завтра вони будуть здавати заліки по розборці-зборці автомата, пістолета, по предмету захисту від зброї масового ураження. Тобто одягання противогаза, респіратора, захисного костюма. Я з цими дітьми з більшості протягом навчального 15-16 року зустрічався по школам. Ми їздили, вони вивчали, ми з ними вивчали матеріальну частину зброї. Зараз побачимо, як вони підготовились і як вони будуть завтра здавати заліки. Крім цього, десь біля 10 з них вибрали собі як майбутню професію захист вітчизни. Тобто вони поступають у вищі військові навчальні заклади. В школах введений предмет захист вітчизни. Це такий самий предмет, як історія, математика, фізика. Там діти здають екзамени, а тут
оцінюванням цього вивчення дітьми цього предмету є здача заліків по тим предметам, які в школах ми, на жаль, провести не можемо, а можемо провести тільки на території військової частини. Це підготовка юних захисників своєї вітчизни. Військові збори старшокласників загальноосвітніх шкіл продовжились наступного дня. За особовим складом випускних класів та навчальних закладів Балського району проводиться другий день практичних занять з цивільної оборони. Призначені керівники сьогодні, цей особовий склад, який прибув, практично відпрацюють прийоми одягання загальновійськового комплекту, практично відпрацюють розбирання, збирання АК-74 та пістолета Макарова, облаштують інженерне спорудження, а саме окопи для стрільби лежачі. Учні отримують необхідні ази знань для військової служби, для військової підготовки. Дівчата будуть займатися на окремому навчальному місці. Там наш начальник медичної служби розповість їм, як надавати першу медичну допомогу, як то зупиняти кровотечу, ну і таке інше. На данном учебном месте производится выполнение нормативов по захисту зброї масового ураження, одевание защитного військового комплекта общевойскового. Это нужно для защиты органов дыхания, кожи от отравляющих веществ, радиоактивных веществ, чтобы человек в случае применения засобу массового ураження, зброї масового ураження, человек не заражался. Вот это вот сейчас одели засоби захисту в походное положение. Сейчас будем выполнять порядок одевания засобов захисту. Засоби захисту одягаються в виді плаща, в рукава по команді. Захисний плащ, плащ в рукава, чулки, перчатки одіть. По цій команді достаємо чулки. Учні одягали захисний комплект перший раз, для першого разу вони дуже добре це зробили. Мені сподобалось побільше б такого для нас, щоб робили не тільки для нас 10-11 класу, а 9-8, щоб вони були вже готові до цього. Як ви вважаєте, для чого це потрібно? Ну, напевно, щоб виховати в нас якусь мужність, любов до батьківщини, щоб ми вже готові були до того, що підемо в армію, щоб ми були готові до захисту рідної землі. Захист рідної землі та злагодженість дій військових залежать від добре налагодженого зв'язку. Тема заняття – робота на радіозв'язку. Учні навчаються використовувати військові радіостанції. Правила ведення радіообміну в реальних бойових умовах. Що повинен знати військовослужбовець, який працює з рацією? Ну, повинен знати, що на ньому лежить дуже відповідальна місія. Від правильності налагодження зв'язку залежить життя всієї роти. Протягом цих двох років, 10-11 клас, у нас практикується система патріотичного виховання. Ми дуже дякуємо військовій частині за те, що нас сюди запросили, показали що, як, де і коли. Я думаю, це нам в майбутньому знадобиться. Адже кожен чоловік повинен служити у Збройних силах України. 122, прийомо. У нас на базі військової частини проходять навчально-польові збори, які підводять підсумок усіх навчань
які проходили протягом 10-11 класу. Фактично ми практично відпрацьовуємо весь механізм, який учні навчилися протягом 2 років навчання. Активна робота була проведена вчителями, адміністрацією, а також військоматом, відділом освіти і військовою частиною для того, щоб практично було втілені ті навички, які набули діти протягом усього навчального року. Тому їм велике спасибі за можливість, особливо навчальні керівнику військової частини, за те, що дали можливість нам практично побачити, чим займаються військовослужбовці, і практично дітям відпрацювати ті всі нормативи, які вони навчилися протягом навчального року. Зараз ми спостерігаємо неповну розбірку автомата АК-74. Це нелегка справа, але вона надзвичайно потрібна і важлива кожному хлопцю, який збирається захищати свою вітчизну. Тому що від його швидкості, вправності залежить життя не лише його, а й його товаришів. Ти щойно склав автомат. Скажи, будь ласка, наскільки це складно, наскільки це потрібно для тебе? Мені зовсім не було складно, тому що ми ще раніше на польових зборах збирали автомати. Мені дуже сподобалось. Це потрібно для мене, тому що я майбутній захисник вітчизни. По просьбі горсовєта району проводяться заняття з призовниками, випускниками шкіл Балтського району і міста Балти. Це виховання молодих людей, щоб вони вміли захищати свою країну, навчити їх азам розборки автоматами. Трошки нервують, але в цілому справляються. Учебне місце номер 3 – інженерне обладнання одиночних окопів. Там плакаті є. Позиція відділення, яка состоїть вот, опять же, із одиночних окопів, капонірів для бронетехніки, ходов з полутолучення к ним, запасних, основних. Всі ази, які ви повинні знати, на курсі молодого бойця вам в Збройних силах доведуть, покажуть, навчать. От вас тільки внимання, дисципліна. Сьогодні учні загальноосвітніх шкіл приймали участь у копанні окопів. Скажіть, будь ласка, які запитання вони вам задавали, що найбільше їх цікавило? Який час відводиться на обладнання даного окопа, розміри його, як правильно він відкапується, в яких умовах, в часи року. Кожен військовослужбовець повинен це знати, вміти обладнання, тому що від цього залежить його життя. Життя залежить ще й від часу та правильно наданої медичної допомоги. Правильность наложения жгута является остановкой кровотечения. После этого вы оставляете всевозможные метки. Мы с вами об этом уже говорили. Это записка, это маркером пишется на лбу, на лице, на всех видимых поверхностях, где это будет доступно, видимо, время наложения жгута с указанием часа и минут. Затем больного эвакуируют. Использование как стандартных носилок, так и всевозможных приспособлений. Это может быть у вас в вашем случае, то может быть под руками. Алла Сергеевна, расскажите, пожалуйста, какие должны иметь навыки девочки, которые проходили военную подготовку в школе, медицинскую подготовку? В первую очередь это навыки остановки кровотечения, оказания первой неотложной помощи, наложение самых элементарных повязок, оказание помощи при травмах, вынос раненого или пострадавшего человека с поля боя или с, скажем, с места происшествия, эти моменты. И элементарные понятия о травмах, о их принципе, что происходит с человеком, и оказание доврачебной помощи. Доврачебная помощь сюда включает абсолютно самые элементарные моменты, то есть оценка ситуации, закрытый массаж сердца, искусственное дыхание, то есть которым мы много говорим, но, как правило, не всегда к этому касаемся. Нужно отдать должное, девчата достаточно внимательно это слушают. У них будущее впереди, и им
пригодится это как мамам просто, это какие-то повязки, наложение, обработка раны. В быту это может происходить всевозможные какие-то травмы, поэтому достаточно внимательно слушали и принимали участие, пробовали, скажем, что-то оказать какую-то помощь своими руками. Очень хочется сказать, что все-таки женщинам, будущим мамам, девочкам, я очень хочу, пусть они свои навыки, будут они теоретические и никогда не применяют в практике, и для них пусть они знают, как это делается, никогда им не приведется, не доведется оказывать эту неотложную помощь в реальности. Взагалі, якщо буде якась небезпека або поранення, наприклад, на дорозі будь-де, то нам, звісно, пригодяться ці навички. Нам розповідали, як можна накласти жгут правильно, як перенести пораненого, як правильно, якщо він десь на дорозі, то як його потрібно забрати, транспортувати із місця події, де і взагалі перенести його в зручне для нього місце. І щоб його забрали потім санітари, треба поставити якийсь значок. Щоб або цей маячок, або будь-який інший, щоб він було видно. Час накладення жгута в літній час – це година, дві години, а у зимній час – це тільки година. І потім потрібно відпускати на 15 хвилин, тому що місце, де перев'язаний жгут, потрібно, щоб наповнилось киснем. Якщо навіть кровотеча не припиниться, то потрібно все одно перев'язувати знову. Проведені навчальні збори стали гарним практичним випробуванням для старшокласників, закріпивши набуті теоретичні знання з предметів захист вітчизни та первинна медико-санітарна допомога.